Добрий вечір. В ефірі програма «Ракурс» та я її ведучий Ігор Кононенко. Сьогодні поговоримо про ефективність роботи управляючих компаній та представників будинкових комітетів. Прийшов час підбити перші результати і дати чесну відповідь в першу чергу собі. А чи стала наша оселя, у якій мешкає багато сусідів, більш комфортною і чистою? І чи сплачуємо ми гроші за ремонтні роботи, які насправді тільки існують на папері? Про все це поговоримо у сьогоднішній програмі з нашими гостями. Але перш ніж представити їх, хочу сказати, що у нас працює інтерактив. Питання до вас, шановні телеглядачі. Чи ефективна робота управляючих компаній? Перша відповідь – так, їх роботою цілком задоволені. Друга відповідь – ні, їх робота мало ефективна. Телефони ви бачите на екрані. Телефонуйте, нам буде важлива кожна ваша думка. У нас в гостях директор ТОВ УЮ-2011 В'ячеслав Сільвестров та директор ТОВ Сіті-сервіс КР Тетяна Кабакова. Добрий вечір. Добре. Хоча ви керівники управляючих компаній, але ж не можу не запитати вас. Вас задовольняє робота ваших управляючих компаній, які обслуговують безпосередньо, наприклад, вашу оселю, В'ячеслав? Так, задовольняє. Те работы, которые мы заказываем, мы получаем вполне. Единственный момент, что надо их контролировать, надо заниматься и их, наверное, рассчитывать. То есть про конкурентов, чи добре, чи взагалі нічого, да, поганого? Тетяна, як ви задоволені роботою управляючої своєї компанії? Не власне той, якою ви керуєте, а яка обслуговує вашу будівлю? Да, мой дом обслуживає управляюча компанія «Житло-сервіс КР». І учитывая то, що мой дом, в моєму домі председатель дома – мой муж, который занимается и обслуживанием теплового счетчика, то есть и все вот эти вот контролируют запуск отопления. То есть вы повели бы на первое запитание, вас все влаштовує, так, в работе управляющей компании. Добре. В'ячеслав, ваша безпосередня компания УЮ-2011, кого обслуговує, які надають послуги вашій компанії? Наша компания приступила к обслуживанию домов и прибудинковой территории с мая 2012 года. Мы выиграли конкурс на микрорайоне Даманский, потом в 2013 году с 1 апреля мы приступили к обслуживанию микрорайона Заречный, в 2014 году с февраля мы обслуживаем микрорайон Ингулец, и уже с июля месяца 2014 года мы обслуживаем весь Терновской район, остаток Терновского района по согласно выигранному конкурсу. На обслуживание сейчас у нас 1190 домов, это 2 533 тысячи квадратных метров обслуженной площади. То есть на предприятии работает 382 человека. У нас мы поддерживаем профессионализм, прежде всего, обучаем людей, постоянно медкомиссии проходят. То есть у нас сотрудники в полном штате, как бы. А це велика територія от, обслуговування для вашої компанії? Або можна ще більше взяти на баланс будинків? Чи конкуренти не дають більше взяти? Як у вас це Даже відбувається? Навіть не в цьому справа, розумієте? Во-первых, смотрите, є територіальна закріпленість. Це дуже важливо. Як би там не ругали Совєтський Союз, але коли знаходився участок рядом возле домов, це, мабуть, було правильно. Це, во-первых, мобільність. Во-вторых, это быстрое реагирование. Плюс доступ самих жителей до управляющих компаний, до специалистов за какими-либо вопросами или же там, с предложениями. И такое бывает. Но взагалі, маючи оці всі ресурси ваши, можно было вообще взять будинки на баланс? Там можно. Мы говорим про якість, а не про кількість, так? Там можно, конечно. Добре. Тетяна, ви багато слів сказали про житло-сервіс КР, а про свою компанию трохи розповісти. Ну, наше предприятие предоставляет услуги 1079 жилым домам. Вот, в 2014 году мы взяли на обслуживание, предоставление услуг. Это Центрально-городской район и часть Ингулецкого, это Югук. А уже в 2015 году мы стали предоставлять услуги, это Дзержинскому району, ну, металлургическому. Вот. В принципе, как работы выполняем планово. У нас есть своя и стройгруппа, которая выполняет большие объемы работ. Учитывая то, что у нас жилой фонд не очень молодой, скажем так, ну, 60-80 лет, это довольно-таки
не такой возраст, серьезный. Вот. Необходимо выполнять очень большие объемы работ. Это в основном дома с шиферной кровлей. И, конечно же, необходимо там и ремонт шифера, и замена ливнестоков, и яндовы. То есть это комплекс работ. Які необхідно завжди робити, так? От, і, звісно, потрібно привлекати автовишку. Ну, автотранспорт – це доволі такі затратні роботи. От. Ну, нічого, ми справляємося. Добре, В'ячеслав, всіх цікавить, як ви пережили цю зиму? Ну, скажімо так, по запуску отоплення в цьому році ми довольні. Да, понятно, мы пока выходили на нужный режим работы, это наладка. Были, конечно, вопросы у нас по отдельным стоякам, по отдельным квартирам. Не без этого, это каждый год такое. Они берутся на учет, и каждый год они отрабатываются. Но в этом году, наверное, благодаря тому, что подошли подготовки жилья к зиме, хорошо и качественно, то у нас более-менее мы запустились хорошо и быстро. Ну, так само и нас не подводили теплоснабжающие организации. Если возникают, конечно, вопросы, то создается комиссия, вызываются представители или теплосети, или теплоцентрали, выходят на квартиру, делают замеры, снимают показания, смотрят режим, и тогда уже идет наладка. Наскільки міцна у вас матеріально-технічна база, і чи поповнюється вона з кожним роком? Як у вас, от ви враховуєте те, що от цього не вистачало у цьому році, будемо це закупляти у нам поточному році, наприклад? Ну, смотрите, помимо этого, є же ще осінньо-весінній осмотр. Создається приказ по предприятию, і наші мастера роблять осмотри всіх повністю сітей. Помимо этого, есть еще и предписания теплоснабжающих организаций. Они со своей стороны делают нам замечания, дают предписания на устранение. И это все туда в комплексе объединяется, делается закупка материалов и устраняется. А про технику, например? Техника у нас в этом году мы отработали по тракторам. У нас было 6 единиц техники, 4 единицы – это наша собственная, и 2 подрядчика. Помимо этого, на предприятии 6 газелей, которые мобильно отрабатывают все заявки. И сейчас начинается подготовка жилья к зиме 2018-2019. Уже заходят на дома компрессора с промывкой и гидравлическими испытаниями. А какие у вас взаимовідносини с вашими підрядними организациями? По какому принципу вы их выбираете? И что задоволены завжди их работой? Если нет, то, напевно, вы шукаете другие шляхи. Смотрите, в принципе, каждый год мы делаем небольшой такой опрос. Ну, грубо говоря, тендер проводим. Люди нам дают коммерческое предложение со своими расценками, ценами, со своими мощностями и объемом, который они могут выполнить. Не всегда дешевле есть качественней. Потому что приходят, ну, скажем так, он зашел, говорит, я могу сделать один дом за месяц, нас это не совсем устраивает. И, соответственно, очень большой и важный вопрос – это отсрочка платежей. Они выполняют работы, мы выставляем жителям, дом жители оплачивают, и мы рассчитываемся с подрядчиками. Только так. Тетяна, как у вас на предприятии работают над выполнением качественных работ? Что вы для этого делаете? Ну, у нас в штате есть единица, это инспектор по качеству. Даже когда мы привлекаем подрядные организации, однозначно выходит на каждый объект, на каждый адрес выходит инспектор по качеству вместе с подрядчиком, когда они принимают эти работы. То есть участвуют в приеме работ, это житель-заявитель, участвует подрядная организация, так тот, кто выполнял, и наш инспектор по качеству. Когда они просмотрели тот объем, который выполнен, они составляют акт, это наш внутренний акт, то есть за участью троих осип. И если, в принципе, всех все устраивает, конечно, качество уже проверяется после того, как пройдет дождь, там, снег, ну, уже... Чекаете дождя, аби проверить якість, так? Ну, а по-другому ж никак. Так визуально оно может быть аматик. Добре, своєю матеріально-технічною базою задоволені? Вся техніка є для того, щоб виконувати поточні та великі ремонтні роботи? В принципі, да. У нас, що касається техніки, ми обезпечені повністю. У нас 5 наших газелей, 4 трактора. Ну, коли в цьому році було дуже багато снігу, навіть 4 техніки повернули,
поверьте, было, казалось, мало. Ну, мы, конечно, привлекали и подрядную организацию, то есть они нам в этом помогали. Ну, справились. Конечно, жители требуют все быстро, сразу и немедленно. Ну, не чекати дощу, да. А вже у теплі бути, да, так? Да. Добре, питання енергоефективності не втрачає актуальності. Як зекономити ресурси? Над таким питанням працюють в компаніях-управителях. На підприємстві «ЮЮ-2011» запровадили заходи, що допоможуть знизити споживання електроенергії та зберегти тепло у будинках. Цей сюжет ми робили у лютому, але він актуальний і досі. Зменшувати енерговитрати житлових будинків керуюча компанія «УЮ-2011» розпочала з реалізації програми «Оновлення освітлення». Вона принесла відчутну економію коштів. Основне направлення – це енергозберігаючі лампочки LED. Це в основному, во-первых, ми розгружаємо сіті, це раз. Во-вторых, економимо гроші не тільки свої, але й жителів. На мінімум свести потери. Другий напрямок енергозаощаджувальної роботи – заохочення співвласників будинків долучатись до програми «Теплий дім». Вона має конкурсні засади і передбачає співфінансування з міським бюджетом заходів з утеплення будинків. У 2016 році конкурс виграло 7 будинків, які обслуговує «УЮТ». Торік переможців стало 18, і вже в цьому році виявили бажання брати участь у конкурсі мешканці 25 будинків. Виконували заміну системи центрального отоплення і утеплення її, енергозберігаючі лампочки LED і металопластикові вікна. На деяких домах навіть поставили металопластикові двері. Керуюча компанія бере на себе левову частку робіт за проектами теплого дому. Саме головне від людей тільки протокол зібрання зробити і їх пожелання, те, що вони бажають зробити. І задекларувати софінансування. Це важливе, мабуть, умови конкурсу, тому що коли ти влажуєш свої гроші, ти, мабуть, бережеш їх. Остальне все робить управляюча компанія. Працює з підрядчиками, розпечатує, збирає всі справки. Деякі ОСББ виявили бажання повторно взяти участь у конкурсі. В'ячеслав, багатьох цікавить, як йде нарахування тарифів на комунальні послуги, наприклад, вашої управляючої компанії? Ми виконуємо начислення по факту виконаних робот. Прежде всього, работу выполнили, посчитали, сделали начисления. Но есть еще отдельное, как называется, накопительный фонд. То есть на большие объемные работы, ну, допустим, примерно, надо выполнить на доме 6 квартир мягкой кровли. И с 1 января идет накопление. То есть каждый месяц не по, там, по 30, по 50 копеек идет накопительный фонд. Деньги накапливаются, и они вырабатываются. Если деньги не вырабатываются за промежуточный год, в декабре делается перерасчет, то есть деньги возвращаются жителям. Тетяна, така форма власності, як управляюча компанія, виправдовує себе? Я маю на увазі прибутковість підприємства. Ну, конечно, оправдываю себя. Ну, почему бы нет? Если мы работаем, и штат довольно-таки у нас, ну, все специалисты, да. То есть мы проводим и обучение их, и по технике безопасности, и по всем видам работ. То есть мы на высоте работаем, это однозначно тоже мы проходим все, ну, деньги люди зарабатывают. Понятно. Не можу зупинитися на тому, я знаю, що і ваша управляюча компанія, і багато управляючих компаній беруть участь у багатьох громадських проєктах, так? От у яких саме ваше підприємство бере, чи були перемоги, Тетяна, теж можете розповісти про це? Перво-наперво, наше підприємство – це соціально орієнтоване підприємство. Тобто ми йдемо всі на зустріч людям, у нас ми збираємо заявлення від жителів по їх просьбі, там, установить детскую площадку, установить спортивную площадку, завести песок, дать какие-то краски, поставить лавочки. То есть руководство предприятия, мы долаживаем это все, мы формируем заявку. Тобто люди могут прийти до вас, да, и вы оформите все. Да, мы это оформляем. На некоторые объекты выезжаю я лично, я разговариваю с жителями, что они хотят и что мы можем. Они много чего хотят. Как правило, да. Не только, чтобы дождь не протекала дах, так, а помимо этого, очень приятно, что руководство города обратило внимание на управляющие компании по проекту «Теплый дом». Все это прекрасно помнят, как начинался первый проект, второй. Сейчас это уже массово люди увидели эффективность, люди ощутили, что действительно город помогает, и они активно участвуют в этом.
А якось пропонуєте, наприклад, головам будинкових комітетів теж брати участь у конкурсах, щоб теж тож питання енергозбереження там оце? Да. Ну, у нас в 2014 году проводился конкурс «Лучший управдом». Это конкурс внутри предприятия. Тоже руководством предприятия был выделен финансовый ресурс. Заохочення, так? Да. Багато кількість взяла участь? Скільки будинків, скільки було голів? Около 22 голів взяла участь. Виграла четверо. Грамотами награждены, в принципе, почти все. И кто не приходил на награждение, все уходили с подарками. Это правда. И в этом году тоже мы собираемся... Будете тоже проводить этот конкурс? Он уже объявлен. На сегодня взяло анкет на заполнение 18 человек. А за какими критериями оцениваете работу? Первое – это анкетирование. Значит, люди, жители дома оценивают сами работу своего управдома. Они пишут краткую характеристику. Мы уже создаем комиссию, смотрим прибудинковую территорию, чистоту подъездов, кровли, как работает управдом с управляющей компанией, платежную дисциплину самого дома. Это тоже немаловажная роль, тем более в нынешнее время, когда все дорожает, и те же самые материалы, и надо производить закупку материалов. Некоторые представители сами приходят к нам, берут должников, с кем они собираются поработать. И, соответственно, благоустройство придомовой территории. Тетяна, ви теж працюєте, спонукаєте людей, аби вони брали активну участь у цих громадських проєктах та міських проєктах? Так. Що стосується городського проєкту, іменно теплого дому, то ви знаєте, якщо по-перво, я пам'ятаю, таке було некий сарказм у людей, у тих же самих председателів домових комітетів, то кожен рік бажаючих все більше і більше. Тобто, багато, навіть, я знаю, у нас були такі председателі, які виїжджали на те адреса, которые были выполнены по этой программе ранее, там, в 2016 году. Вот. И уже желающих становилось каждый год все больше и больше. Вот. Это очень эффективно, и люди действительно довольны. Вот мы встречаемся с ними, они безумно рады, и каждый год они хотят теперь еще что-то больше. То есть окна установили, там тамбур двери поставили, им теперь хочется замены там, центрального отопления. Ну вот, как бы аппетит и желания все больше и больше. А что касается конкурса, конечно, это очень для нас, скажем так, интересно. Почему? То ли мы общаемся с одним председателем дома, то ли мы общаемся и решаем вопросы со всем домом. Очень замечательно, когда есть такой человек, с которым можно и расставить приоритеты по выполнению ремонтных работ, и решить любые вопросы. Есть у нас такие председатели, которые даже пишут заявление о том, что просим в счет будущих выполнения работ сделать авансовые какие-то начисления. То есть они накапливают, они хотят накопить и для того, чтобы выполнять замена центрального отопления, в основном это, как правило, то есть трубопровод. И не один подъезд, а полностью два подъезда, три подъезда. Ну, большие такие работы, практически капитального характера. Добре, неприємне таке питання. Чи є у вас крадіжки, наприклад, майна? От, і як ви з цим боретесь? Ну, крім того, що правоохоронців призиваєте на допомогу. Так, звісно, не без цього. Тим більше всі розуміють, що навіть криміногенна ситуація не тільки по місту, по всій Україні вона ухудшилась. Є, вскривають і підвали, ворують і теплові щотчики, і запорну арматуру, і задвіжки. Витягують, обращаємося, закриваємо, як можемо. Некоторые даже завариваем техэтажи. Хочу сказать, что в основном из-за воровства толкнуло сильно нас на установку беспроводного системы лифтов. То есть по Терновскому району уже 17-й квартал Леніна, він повністю перевів на безпровідну систему. Добре, це таке питання, Тетяна. Хто має право укладати договір з управляючою компанією? Якась рада мешканців? Як це відбувається?
такий. А договор який имеется в виду? Саме, що будинок хоче перейти до управляючої компанії. Ну, это согласно закону 417-го, это тот, который вступает в силу с 10.06, я имею в виду, ну, вы да, об этом, так, да? Так. Значит, в нем четко прописан порядок, есть утвержденный протокол, который должны жители на собраниях его оформить. Тобто рада, вы да. повинна. То есть все співвласники житлового будинку, вони повинні. А скільки відсотків повинна дати згоду? 75. 75 достатньо, да, так? Да. Ну, если будет это больше, то почему бы нет? То есть, в принципе, ну, это минимум, как 75. Это... Добре, нашу програму анонсували ще вчора, йшла анонс нашої програми по телевізору, і було прохання, дзвінки були прохання, головне питання задати, за яким телефоном можна дозвонитися до УЮТа 2011, щоб отримати консультацію чи допомогу, що, і щоб там брали слухавку, наприклад. Я не маю на увазі конкретно УЮТ 2011, от ваш просто телефон, назвіть, Тетяна, і ваш, куди можна дозвонитись мешканцям тих будинків, які ви обслуговуєте? Центральна прийомна у мене 95-63-43. Мікрорайон Даманський – це 38-26-05, і всі диспетчерські. Тобто, якщо жильці звертаються до мене, диспетчери мене по-любому перезвонять і сообщать. Слухавку піднімуть, так? Да, обов'язково. Добре, Тетяна. Ну, це, мабуть, буде правильно, якщо я скажу по районам телефони. Ну, по районам це багато, хоча б один, може, диспетчерська служба, може бути. Можливо. Давайте я, наверное, потом вам... У приватному. Да. Добре. Спасибі. На цьому все. Зустрінемося у другому блоці. Попереду невелика рекламна пауза. Не перемикайте. Продовжуємо наш ефір. Нагадаю про інтерактив. Питання таке. Чи ефективна робота управляючих компаній? Перша відповідь – так, їх роботою цілком задоволені. Друга відповідь – ні, їх робота мало ефективна. У нас в гостях Людмила Цопа, директор ТОВ «Житлосервіс КР», Валентина Денисова, голова будинкового комітету, та її колега, але по іншому будинку, Людмила Соловйова. Добрий вечір. Добрий вечір. Перше питання, Валентина, до вас. От як ви відповіли на питання інтерактиву? Чи задовольняє вас робота вашої управляючої компанії, чи ні? Ну, во-первых, хочу сказати так. Я сейчас схожу, подписываю протокол возобновления договора. Поэтому ни один человек, к которому я приходила в квартиры, все подписывают этот протокол. Соответственно, можно сделать вывод. Значит, удовлетворяет. А яка у вас управляющая компания? Житлосервис КР. Можно похвалить их, да? Не во всех вопросах, но в среднем похвалить. Ну, я думаю, можно. Такой чарівній жінці мало хто этот може відмовити. Так тому і підписують. Людмила. Ну, мы доверяем Житлосервис КР. Дело в том, что мы работаем уже с ней с 1 ноября 2013 года. Тобто давно, вы давно, знаете уже? Да. І в нас дуже багато виконаних робот. А за яким принципом взагалі ви от у 2013 році обирали цю компанію управляючу? Ну, чому саме Житлосервис КР? К нам зайшла та сама на мікрорайон Сонячний Житлосервис КР, і ми почали з ними працювати. И дело в том, что мы очень плодотворно с ними работали, начиная с 1 числа. Нам первый месяц их работы поменяли трубы отопления полностью на дом. За цей період жодного разу не пожалкували про те, що обрали Нет, цю компанію? Ні, навіть. І будемо продовжувати працювати в житлосервісі. Добре, оце надію таку дали, так? Людмила, кого обслуговуєте і кому надаєте послуги? Ми являємося управителем в Саксаганському районі, це у нас 893 дома, і в Долгинцевському районі 71 дом. Тобто у нас населення 117 тисяч. Ну, от цих двох районах ми працюємо. Угу. Як перезимували? Ну, могу сказать, в общем-то, с полной уверенностью, нами проделана большая работа по поводу замены трубопровода, и поэтому отопительный сезон прошел максимально без аварийных работ и без отключений. А замена трубопровода, вот хотя бы в каких-то цифрах, чтобы мы мало, потому что могут сказать, что может метр простягнули и все. Я, Нет, напевно, могу сказать, да. Да, могу сказать вам о том, что мы планировали, конечно, большие объемы работ, они почти в полной мере выполнены. Это около 20 тысяч погонных метров трубопровода, который мы поменяли и по холодной воде, и по центральному отоплению. То есть работа проведена очень большая. Также мы меняли запорную арматуру. Ну, работы проводили в полном объеме. Тобто те, що було намічено, це було зроблено, да. Чи щось не встигли? Ну, могу сказать, что перевыполнение, в общем-то,
по всім нашим комплексам, мероприятиям пройшло, в общем. Матеріально-технічна база дозволяє вам виконувати ці роботи? Так, да, ми стараємося, щоб у нас все було в повному об'ємі. І матеріально-технічна база, і виконання роботи. Ну, мені цікава ваша робота, от участь у проєкті, міському проєкті підтримки «Теплий дім». От наскільки я знаю, що ви теж берете участь, ваша управляюча компанія, у вас є успіхи певні? Да, на сьогоднішній момент, в общем-то, у нас проходить второй уже, як говориться, тур проведення теплого дому. І у нас дуже активно наші жителі працюють в цьому направлении. Могу сказать о том, что вот Людмила Александровна, которая у нас сейчас сегодня здесь находится, они выиграли конкурс «Теплый дом» и очень довольны. То есть работы проведены в полном объеме, в котором они заказывали. Сейчас тоже очень много подается заявок на проведение. Люди хотят участвовать. І, в общем-то, ми допомагаємо їм в цьому. І ви нагадуєте їм про те, що можна брати участь, так? Да, конечно. Ми на сьогоднішній момент общаємося з ними, розказуємо, що це дуже удобне, скажімо, удобний конкурс, це для людей, це для зберігання теплоенергії, зберігаючих всяких ресурсів. Тому ми стараємося в цьому направлении працювати дуже активно. Валентина, мене завжди цікавило, що в основу обов'язків полягає на голову будинкового комітету. Можливо, якщо мені сподобається, може, я теж вийду на пенсію і буду теж цим займатися. Чи це не благородна справа? Це далеко не благородне діло, можна сказати таким образом. Ну, я ще працювала, стала не председателем, а старшою. Я так себе і зараз називаю. Вот. В чому? До речі, який будинок у вас? Хоч назвіть адресу, щоб ваші сусіди сказали, о, це наша Валентина. Да, Володимира Великого, 9. Ми теж виграли теплий дом, ми теж поміняли окна. Вот. В принципі... Про обов'язки свої, як старшої. Як старшої. Позвонили, не працює, нету світу. Відключилися, визвали Дніпро, визвали аварійку. Сейчас заменили кабель. 41 метр погоны кабеля. Поставили вот буквально. Потому что электрики того же жилсервиса установили, что нужно заменить 41 метр кабеля. Вот такая, знаете, пойди туда, позвони. Ну, это же цікаво. Ну, дивувати ніколи, так? Некогда, некогда, это правда. Это действительно правда. Вот. Хотя уже, ну, наверное... Хотілося б, щоб хтось помоложе був. А у вас як, перевибори бувають чи не бувають? Проводите ви свою передвиборчу програму чи кампанію? Як у вас це відбувається? Ну, приходять люди на собрання, говорять, от як вчора. У нас один кандидат, Валентина Денисова, да, голосуйте за неї. Так? Совершенно верно. І ніяких гвоздей. Ну, по дому є якісь справи? Или, нет, чи не, есть, чи встигаєте? Валентина Николаевна мені допомагає із 56-ї квартири. Із 8-ї квартири Таня Малагодна дуже допомагає. Тобто є вот. Активні, активні мешканці, з якими... Людмила Васильівна із 39-ї квартири. От у нас були, у нас такі палісадники, вона робить. До речі, про прибудинкову територію розкажіть що-нибудь. Що, яка вона у вас гарна? Очень красивая. Вот спросите у Людмилы. Я у вас запитую. А у меня, я скажу, очень красиво. Мы приобрели скамейки. Это нужно отдать должное нам самим. Мы приобрели скамейки. Мы, у нас Людмила Васильевна, я говорю, из 39-й квартиры, большой любитель. Все в цветах. У нас, ну, в общем, у нас очень много во дворе. Вот когда зашла Людмила Анатольевна сегодня, была приятно удивлена. И это действительно факт. Единственное, что теперь все приходят. Мы сами приобрели качели, песочницу. И со всего Артема теперь всем облетело, к нам приходит. Это, конечно, не очень устраивает. Что заходит во двор. Ну, не гоняете, не? Вот. Ну, не очень-то приятно. Ну, приємно те, що, наприклад, може хтось з 10 чоловік, хто прийде до вас на територію, побачить, може у себе це зробить. Це вже добра справа, да. Так? Да, от я коли підходжу, я так і говорю. Пожалуйста, зробіть. Ведь приємно вам у нас побути. Вам завжди тільки захистити свої авторські права. Вот. На вам приємно, говорю, здесь побути. Зробіть у себе во дворі. Людмила, розкажіть про свій будиночок, і що це за адреса, і що у вас цікаво відбувається у будинку?
Ну, я проживаю на Солнечном 48. У нас очень уютный двор. Люди помогают мне очень хорошо. Есть активные у нас жильцы тоже. Площадку сейчас свою сделали. И теперь мы участвуем в зеленом центре 100 дворов. Хотим оградить, чтобы... Очень приятно смотреть, когда маленькие детки играют во дворе. И родители приучают их бросать мусор в урну. Следят за этим. Ну, так. До речі, більш конкретно про проєкт «100 дворів». Що ви хочете зробити? І хто подавав, і хто дав взагалі думку, щоб брати участь у цьому проєкті? І що буде зроблено, якщо виграєте? Ну, ми, та саме, я зібрала жильців молодих, пап і мам, з ними поговорила і вирішили подати проєкт «100 дворів». Щоб у нас там небольшая проїжджа часть в отбор. І дітки, я смотрела, як мама розмовляє по телефону, а ребенок побіжав. Понимаете, и машина тут проезжала. И не хочется, чтобы ребенок был травмирован. Много ходят с собаками гулять через в школу. Хотим оградить. У нас стоит две скамейки, у нас песочница закрывается, качеля, горка. И вот это все оградить, поставить еще две скамеечки для пенсионеров со спинками. И чтобы было оно более уже так эффективно сделано. Понимаете, оно... Ну, решили, подали мы проект, и теперь сейчас голосуем все за наш проект. Если выиграем, то будем это самое. Доброе, Людмила, поговоримо про якість робіт. За рахунок чого ви працюєте над цим, щоб всі роботи були виконані якісно? Напевно, це і підвищення майстерності своїх працівників, і якийсь нагляд за цим, так, щоб вони були виконані вчасно і... И якісно. Ну, безусловно, учитывается обязательно это уровень наших квалификаций, уровень знаний наших работников. Потому что в первую очередь от этого зависит, так как мы выполняем работы, это жителям оценивать это все. Они должны это видеть все. Видеть услуги, которые мы преподносим и предоставляем. Поэтому... Мы стараемся, конечно, в полном объеме выполнять работу и подходим к этому с большим качеством. А як працюєте з підрядними організаціями? Як ви оцінюєте їх якість і що з ними можна працювати? Ну, согласно, мы заключаем договора с подрядчиками на выполнение разных видов работы. Это и ремонт кровель. А як ви на них виходите? Ну, у нас это происходит тендер. Конкурсная основа. Все прозоро, так? Да, все прозоро обязательно. То есть мы выбираем приоритеты именно тех подрядчиков, которые выполняют качественно эти работы, которые, опять же, смотрим на стоимость этих работ и таким образом заключаем договора, выполняем работы. Угу. Что будет в этом году сделано? Поделиться планами своими. Я могу сказать, який что объем робіт, да. Да, за 2017 год мы выполнили ремонт кровли на 320 домах, это где-то 50 тысяч метров квадратных. Ну, на 2018 год мы планируем выполнить еще больший объем работ, потому что мы понимаем проблему, течи кровли. Поэтому будем стараться, конечно, с большей силой, большими объемами выполнять эти работы. Добре, Людмила, ви спілкуєтесь взагалі з іншими головами будинкових комітетів? Щось переймаєте, досвід якийсь? Взагалі йдете на контакт друг до друга? Так, да, ми йдемо. Але справа в тому, що вони приходять до мене і цікавляться, як це все краще зробити. Понимаете? Ми як починали, да? Ми в першому конкурсі побіли теплий дом. Всі приходили, консультувалися, я їм все розказувала. Як це у вас вийшло, так? Да. Запитувала. Вот, теперь же они подходят, спрашивают, вот, как это лучше сделать, к кому обратиться. Я всегда с людьми делюсь и объясняю им. Мы очень хорошо работаем. Звонят по телефону, тоже спрашивают. Валентина, вы как-то обмінитесь с опытом? А как же, о чем вы говорите? Все знакомые так уже? Да, безусловно. Будинкових комітетів. Но больше всего, конечно, Катеринівська, 16, Людмила Алексеевна Кокотова. Она тоже председатель домового комитета, я с ней. Это однозначно. Ну.
Добре, Людмила, розкажіть, будь ласка, як плануєте поточні та капітальні ремонти от на цей рік? Як це відбувається? Ви дивитесь перед цим, ходите чи як? І чи мешканці, скарги мешканців ваших територій, які ви обслуговуєте, чи якісь пропозиції? Все це, напевно, ви враховуєте, так? Да, обов'язково ми учитуємо обов'язково пожелання наших жителів. В першу чергу, це письменні звернення, це телефонні дзвінки, які поступають нам на гарячу лінію. Два раза в год у нас происходит обход жилого фонда. Это осенний и весенний период. Мы обязательно учитываем все техническое состояние дома. То есть сюда входит и ремонт кровель, и обязательно замена трубопровода. Учитываются абсолютно все факторы. И замена электропроводки, и ремонт подъездов. После того, как мы обследуем дом, мы обязательно определяем стоимость этих работ и сроки их выполнения. Все эти работы, безусловно, у нас считаются с председателем домового комитета. Мы определяем все вместе, когда мы будем делать эти работы, в какой период. Потому что председатель дома, как никто другой, знает, что в первую очередь нужно делать, какие у нас проблемы на доме. Вместе с ним определяем приоритет выполнения этих работ. Ну и таким образом работаем. Было багато запитань. Після анонсу нашої програми, от я вам запитую такий бліц-інтерв'ю, таке, як керівника управляючої компанії. Люди запитують, на який термін можна найняти управляючу компанію? Значить, согласно нового закону України, який виходить на год, условия договора. Но если есть потім пожелание... Потім пролонгувати, так? Да, можна? Да, потом можно его просто продлить. Если есть желание, у жителей с нами заключили договор работать, но есть какие-то изменения, нас просто за два месяца надо нам об этом сообщить, и мы можем также разорвать договор. Тобто, еще людей щось не влаштовує, да, так? Да. Тільки розірвання договору, да? А як люди запитують, як людям ознайомитися з розрахунками за комунальні послуги? У нас це все, пожалуйста, люди можуть обратитися. У нас создан центр обслуживания клиентов. Он работает у нас с 8 до 17 без перерыва. И в любое время можно подойти, у нас работают девочки-бухгалтера, и получить информацию насчет тарифа, насчет начисления, задолженность в полном объеме. А как правильно надсилать звернення до управляющей компании? Это можно сделать в двух видах. Это можно позвонить по телефону, это горячая линия. Вот она всегда 404-58-00. Или же обратиться с письменным заявлением к нам в центр обслуживания клиентов. Это все очень быстро регистрируется. И заявочка, которая поступает, она сразу идет к исполнителю этих работ. Поэтому экономится и время жителей, и выполнение работ контролируется. А можна, наприклад, мені прийти до вас, до управляючої компанії, і, наприклад, запропонувати змінити якийсь перелік послуг от вашої управляючої компанії? Ну, ми завжди готові вислухати. Ну, не зробити, або зробити. Любые ваши, как говорится, пожелания, предложения, ну и в рамках, как говорится, определенных мероприятий, в общем-то, прийти к какому-то обоюдному согласию. Добре, ви надаєте послуги вашій управляючій компанії, якщо є злостні боржники, які не платять, що ви робите? У нас обязательно работают юристы, которые подают заявление исполнительное в суд, и, естественно, проходит какой-то период времени, и рассмотрение этих заявлений обязательно. Є які цифри, наприклад, за минулий рік, скільки було стягнуто і скільки взагалі було позовів до суду? Ну, позовов было, значит, подано за последний период времени 259, а сумма 1 324 000 гривны. Добре, Валентина, як активізувати мешканців будинків, не тільки вашого, а й взагалі тих будинків, які мають от таку чарівну голову будинкового комітету, як їх активізувати? Що для цього необхідно потрібно робити? Не бути беззаразличним. Саме головне. Уметь разъяснить, почему это надо сделать. Вот. Ну, и иметь контакт, я так считаю. Вот я сделали, вот подходишь и говорят, а мы бы хотели это. Я говорю, давайте повременим с этим. Есть более важные проблемы, как вы считаете? А это можно сделать вот таким вот образом. Ну, так вот потихонечку і движемося. Добре, Людмила, молодь часто залучається до робіт ремонтних, наприклад, я маю на увазі прибудинкову територію, чи взагалі важко їх витягнути на вулицю? Ні, деякі активно участвують. Деякі – це скільки?
Ну, человек 5-6, до 10 человек, понимаете? Но остальные молодые, то дети маленькие, не могут. Но в основном поддерживают, понимаете, в чем дело. Вот, ну, наприклад, власне, виходять на подвір'я, так, а там гарний, чудовий майданчик. Так, чому б не мати бажання зробити теж все ще краще, так? Ну, да. Помогали, вот мы когда устанавливали качели, горки, красить помогали, все это обновляли. Виходят, помогают люди. Так, за шкірку, да, і так. Ну, да, з трудом. Ти фарбуєш, а ти... З трудом, звісно, тому що молоді... Хотілося, щоб більше молодь, да, брала участь. Так, хотілося, щоб більше було, молодежі участвували, тому що їхні діти грають на дитячих площадках. Понимаете, зараз молоді батьки зайняті, щоб заробити гроші, содержати сім'ю. В основному на роботах. Добре, Людмила, останнє питання маленьке. Як ви відноситесь до конкуренції? Абсолютно спокойно, потому что, ну, в конкуренции всегда рождается, знаете, желание стремиться к чему-то хорошему. И выполнять работу свою якісно. Конечно, конечно. Это самое главное. Мы не добре. Боимся конкуренции. Чтобы у всех была посмешка от того, что управляющая компания, да. Будь яка, добре виконує сумлінно свою роботу. Спасибо вам велике. У нас попереду третій блок. Буде не менш цікаво. Не переключайтеся. Продовжуємо нашу програму. Нагадаю, що у нас працює інтерактив. Питання до вас, шановні телеглядачі. Чи ефективна робота управляючих компаній? Перша відповідь – так, їх роботою цілком задоволений. Друга відповідь – ні, їх робота мало ефективна. Телефонуйте нам. Наші наступні гості – депутат Дніпропетровської облради, ініціатор робіт з благоустрою території Світлана Хватова та голова будинкового комітету Лілія Макацеба. Добрий вечір. Добрий вечір. Світлана, не як депутат облради, а як мешканка будинку, у якому ти мешкаєш разом з багатьма сусідами, чи влаштовує тебе робота твоєї управляючої компанії? Ну, скажем так, мы стараемся дружить с управляющим компанией, потому что никто не будет спорить с тем, что самый эффективный управитель – это сами жители. Но так как это огромная ответственность, на сегодняшний день мы не нашли пока такого ответственного человека, который бы взвалил на себя этот груз. Поэтому в данный момент мы сотрудничаем с управляющей компанией и стараемся находить общее решение вопросов. Знаходите или чи бывают какие-то негаразды? По-різному. А що взагалі може не влаштовувати, наприклад, що, ну, у багатьох випадках? Самий головний вопрос, в принципі, у жителів – це висока плата. Люди хотят конкретно, тарифы, да, люди конкретно хотят знать, что они, за какие услуги они оплачивают. Это самый главный вопрос. Хотя сейчас эта информация доступна на информационном ресурсе, ну, наверное, можно ознакомиться. Сумма еще теж, да, да, хвилює. Да, сумма хвилює. Сумма больше до державы, например, да, не до управляющей ну, компании. Сейчас по всем направлениям волнуют суммы. Вот, но на сегодняшний день пока мы не готовы стать ОСББ. Ну, а бывает такое, что, от, что використовуєте свой статус депутата облради, приходите и говорите, так, я, как депутат облради, розберусь, от завтра, щоб у нас ліхтарик горів на другому поверсі. Чи по-разному, по-різному буває? Ні, як правило, ми дуже ініціативні жителі, дуже ініціативні. І тому, якщо не горить лампочка, от, якщо чесно, ми її вкручуємо самі. Нам потрібно було встановити дополнительні прожектори для освітлення нашої придомової території. Ми теж це встановили самі. На самом деле, я не знаю, как-то психология устроена так, что легче сделать самому и быстрее, чем кому-то обращаться. Депутат облради сам вкрутив лампу, ліхтарик. Лілія, ви за якою адресою мешкаєте, голова якого будинкового комітету, якого будинку, і вас влаштовує робота управляючої компанії? Я председатель домового комітету Дніпро-шосе номер 74. У нас управитель – це комбінат благоустройства. Ну, теж я можу согласитися. Невозможно, чтобы все были довольны работой управителя, потому что вопросов много, очень хочется действительно, чтобы и тарифы были ниже, и хочется, чтобы работы было сделано больше. Но не всегда это получается, поэтому берем тоже какую-то часть инициативы на себя, пытаемся своими силами, своими какими-то даже, может быть, ресурсами собираем что-то делать. По-другому сейчас, наверное, не получится. Я, власне, був на вашому прибудинку, вашей территории, знімав, вона мені дуже сподобалась. Розкажіть про неї трохи більше. Ви знаєте, просто ізначально потрібно, мабуть, все-таки любити свій дім. Ми переїхали в 73-му році, якраз ці дома були нові, абсолютно нові. Переїхали наші батьки, тоді ще дуже молоді, ми були дітьми. І ми бачили, з якою любов'ю от, садяться дерев'я, обробляються клумби. Звісно, тоді жики немножечко інакше працювали, що там гріха таїть. Да? Але, тим не менше, ми це все бачили, для нас був примір. І ви знаєте, коли наблюдаєш зі сторони, дуже печально дивитися, коли от
это немножечко начинают в упадок приходить, те же там цветочные клумбы и все остальное. Поэтому приходится брать что-то на себя. Я безумно благодарна всем тем, кто помогает мне в этом. Вы видели, как у нас красиво разрисован дом. Я думаю, это только начало. Нам очень хочется сделать еще больше. Я навіть на ніч хотів залишитися там у вас. Спасибо, конечно, за комплимент. Очень, очень хочется еще сделать. И площадочку пытаемся привести детскую. Вы знаете, время проходит. Хочется, чтобы и детям, и внукам всем было комфортно. Слава, я знаю, що ви опікуєтесь благоустроєм території. Не тільки своєї прибудинкової території, а багатьох територій. Все це відбувається, я знаю, у Довинцівському районі. І так. Чому ви взялись за це і чому вас це цікавить? Ну, я сама жительница Долгинцевского района, микрорайон Восточный, плюс моя зона ответственности как депутат, это микрорайон Восточный 2-3, частично Первый Восточный. И у нас, конечно, у жителей Восточного есть преимущество, у нас очень много территорий, которые нужно благоустраивать. И одним из наших очередных проектов, первый проект грандиозный, это сквер Гутовского, который на протяжении 12 лет жители создают своими руками и уже привлекли инвесторов и помощников. И сейчас это уже комфортное место отдыха. Остался последний пунктик, это сделать пешеходный дорожки. Я думаю, в этом году благодаря Мединвесту мы это сделаем. И второй проект грандиозный – это из пустыря, который находится между магазином «Фреш» и школой 130-й, сделать Фреш современный… Фреш на правах рекламы, да. Мне не дадут завтра по шапке. Да. Он не работает у нас. Сделать современный молодежный центр. Вот первый этап этого благоустройства – это была победа в громадском бюджете по строительству площадки для выгула собак. Більш детальніше далі. Я знаю, тренажерний. Да, по субвенції ми поставили стрит-вокаут площадку. Сейчас уже через неделю, благодаря субвенції, благодаря совместным усилиям народного депутата Андрея Гальченко и Зеленого центра Мединвест, мы открываем стритбольную площадку с резиновым покрытием. И, я думаю, успеем к 1 июня на этом же пустыре большую спортивно-игровую площадку для детей от 3 лет. А в следующем году мы планируем участвовать в громадском бюджете и на этом же пустыре сделать футбольную поле теж з резиновим покриттям. Так добре, що плани грандіозні. Всі разом, мешканці Кривого Рогу, на Дніпро-шосе і на Східний. На мікрорайоні Східний 2 у цьому році з'явився спеціальний майданчик для собак. Він водночас зручний для прогулянок і облаштований для дресирування чотирилапих. Збудувати майданчик в рамках проєкту «Громадський бюджет». Він вже другий такий у Довгинцівському районі. Дивимось. Пуделя Бакса тепер складно затягнути додому. Цей кучерявий пес готовий цілими днями стрибати через бар'єри та залазити на драбину. Новий майданчик для вигула собак з'явився на мікрорайоні Східний 2. Господарі чотирилапих вже встигли оцінити його переваги. Дуже добре, що зробили таку площадку, тому що це удобно, можна дресирувати. Нравится вот эта вот доска, где нужно бегать, и барьер очень не нравится. Мы до этого вообще ничего не делали. Вообще он вообще не прыгать, во-первых, не было возможности такой. И практически сейчас, ну я не знаю, можно продемонстрировать. Ладно, давай вперед. Майданчик для вигула собак – один із проєктів конкурсу «Громадський бюджет 2017». При розробці проєкту були враховані всі побажання мешканців. Зокрема, збільшена територія до 700 квадратних метрів, аби люди мали змогу не тільки дресирувати, а й просто вигулювати тут собак. Крім цього, по всьому периметру майданчика встановлено освітлення. Важливим є те, що проєкти громадського бюджету, вони дуже різнонаправлені, в тому числі і для наших домашніх тварин. Це вже другий проєкт у Довгинцівському районі, майданчик для вигулу собак. І сьогодні бачимо, що дійсно люди користуються цим майданчиком, все більше тварин з кожним днем тут. На цей проект витратили 350 тисяч гривень. Майже всі кошти з бюджету міста. І тільки 10% – внесок самих мешканців. Закінчився перший етап благоустройства пустиря. Благодаря совместним усиллям і городських властей, і народного депутата України Андрія Гальченка, і моєї депутатської субвенції. Сьогодні построєна спортивна площадка для молоді, площадка для вигула собак, проведено освітлення. 18-й рік теж буде багат на реалізацію проєктів. Мова йде про будівництво майданчика для стрітболу та спортивного майданчика для дітей. У планах також ремонт міні-футбольного поля біля 130-ї школи. Світлана, як активізувати мешканців будинків, у яких ще нема такого оазису біля
от власних будинків. Що треба зробити для того, щоб молодь була активна у цьому плані? Ну, нужно придумать какую-то фишечку, какую-то инициативу. Вот, кстати, вот насчет собачьей площадки. Мы вокруг собачьей площадки вот буквально неделю назад высадили 60 кустов сирени. Ну, мало высадить, самое главное, чтобы эта сирень прижилась. И придумали такую инициативу, что каждый приходящий или на спортивную площадку, или на собачью, вешает на свой кустик сирени, за которым он будет ухаживать, ленточку со своим именем или с именем своего питомца. И на протяжении всего лета, пока вот идет период адаптации кустика, будет за ним ухаживать. То есть получается 60 кустов сирени, это 60 семей. И неделя прошла, 4 кустика осталось без ленточки. Вот вам, пожалуйста. То есть хорошую инициативу всегда жители поддержат. Главное ее кому-то подать. Добре, на жаль, Світлана Хватова не мешкає на Зарічному. Тому, а тому мій пес залишається без такої чудового майданчика для вигула собак. Лілія, як активізувати мешканців будинку? Як ви активізуєте своїх мешканців? Ви знаєте, мабуть, для початку собственним приміром, невзирая на то, ви ж розумієте, у всіх своє мислення, свої взгляди. Хтось вважає це напрасним, хтось вважає все-таки це дуже добре. Це перше. І друге, звісно, щоб люди не були безразличні к тому місту, де вони живуть. Спасибі. Прийшов час підсумувати результати інтерактиву. Питання до вас, шановні телеглядачі. Чи ефективна робота управляючих компаній? Перша відповідь була так, їх роботою цілком задоволені. Друга відповідь – ні, їх робота мало ефективна. Отже, дивимося. Ну, результат цілком прийнятний. 51% людей говорять про те, що роботою управляючих компаній задоволені. Тому, але цифра у 49% змушує ті ж керівники управляючих компаній працювати більш ефективно. Ну що ж, будемо сподіватися на те, що роботи будуть виконуватися і надалі так же сумлінно, як і виконувалися до цього. Це був ваш вибір, і ми його поважаємо. Тепла і комфорту в ваших оселях. На цьому все. У п'ятницю у цій же студії мій колега Всеволод Прокоф'єв буде обговорювати з гостями тему благоустрою нашого міста. З вами був Ігор Кононенко. Ще обов'язково зустрінемося.